Усе заради мільйонних переглядів. Коло користувачів TikTok з кожним днем шириться. Ця соцмережа є чи не найпопулярнішою у світі. За 3 роки її фоловерів стало втричі більше. Там зібрані мільйони роликів на різноманітні теми – від розважальних до наукових. Експерти запевняють, TikTok не лише для забавок. Там можна заробляти реальні гроші. Тож, хто такі тіктокери? Чому ця соцмережа така популярна? Та як заробити, знімаючи відео, дізнавалися наші журналісти. Софія Белікова – викладачка в університеті та за сумісництвом – тіктокерка. Вдень вона розповідає студентам про будівництво метрополітену, механіку ґрунтів та інженерну геологію. А ввечері знімає гумористичні відео про роботу викладача. Її відео збирають мільйони переглядів та сотні тисяч лайків. Знімаю так звані тренди, які круто залітають. І, звичайно, я почала знімати про свою роботу. І майже всі відео стосовні моєї роботи в університеті круто залітають. Дівчина почала вести свій акаунт нещодавно, проте вже набрала декілька десятків тисяч підписників та завоювала симпатію чималої кількості прихильників. Серед них і студенти, і колеги. У мене є образ викладача, такий кліше, поганий викладач, який валить студентів, не любить людей. Ну, такі є, на жаль, викладачі. Я це якось висміюю. Перевдягався у безхатченки, ремонтував дорогу макаронами та вакцинував дніпрян горілкою з салом. Усе заради мільйонних переглядів. Дніпровський блогер Давид Ігнатов знімає пранки та мріє про славу і мільйон підписників на своєму акаунті в TikTok. Всегда было модно и круто снимать пранки. Даже если там 10 лет посмотреть, 10 лет назад посмотреть на телевидение, снимали розыгрыши, там по телевизору показывали. Это то же самое, только сейчас снимают и выкладывают в соцсети. Просто я сначала снимал в Инстаграм, на YouTube, не создавал TikTok, думал, TikTok это такое. А это такая площадка, очень классная, чтобы развивать молодые таланты. За даними материнської компанії ByteDance, TikTok використовують понад 1 300 000 000 людей на місяць. За декілька років ця соцмережа стала вірусною та завоювала прихильників по всьому світові. Швидкість та простота – головні переваги цієї соцмережі, кажуть психологи. Середня тривалість відео – від 10 секунд до хвилини. Герої TikTok-відео – це звичайні люди. Тобто в кожного виникає думка, що я можу зробити щось таке ж саме, мати популярність, увагу, а потім навіть якийсь фінансовий прибуток. Стосовно TikTok-у ще, це типовий приклад кліпового мислення. Коли ми не хочемо дуже сильно уникати суть події, нам потрібна яскрава обкладинка, там швидке відео, гарна музика. На акаунт 18-річного Богдана у TikTok підписано понад 130 тисяч фоловерів. Тіктокер стверджує, тиражує лише добре, розумне та позитивне. TikTok – це хороше продвіження для артистів молодих, для починаючих відеоблогерів, пранкерів, тому що з-за TikTok більше узнають тебе людей. Тобто в TikTok можна продвигати свої пісні, їх більше услышать, ніж їх услышать просто в Інстаграмі або в Ютубі. Поки одні витрачають години, переглядаючи відео, інші створюють контент, заробляючи чималі гроші, розповідає таргетолог Денис Ковтун. Бренди, магазини, компанії, виробники та навіть банки пропонують популярним тіктокерам гроші за рекламу їхнього продукту чи послуги у короткому відеоролику. А юні зірки TikTok, акаунти яких налічують мільйони підписників, заробляють не менше відомих артистів. Некоторые бренды могут предложить тебе 10 тысяч гривен, некоторые могут предложить 500 долларов, некоторые могут предложить 1000 долларов. В зависимости от того, сколько у тебя подписчиков, сколько у тебя просмотров, какая у тебя аналитика и статистика. Нещодавно в Київському університеті культури з'явився перший у світі факультет тіктоку. Там студентів навчатимуть зйомці відео, а після закінчення навіть вручать диплом про вищу освіту. Тож, хто знає, можливо, за декілька років на ринку праці з'явиться ще одна професія – тіктокер, а трудовий стаж вимірюватиметься годинами знятих відео. Марія Трибошенко, Володимир Туркулець та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».